шукали по коридору. Представляєш? Максимчик, ну що, розкажеш віршик мені? Роман, ні. Глянь, таку річ тримаєш. Гарно, голосно розкажи. Виражно. Олексій мене, мамо, наодинці з собою. Я не вмію молитись, але скоро навчусь. Я маленький ще, мамо, я тузу за тобою. Помолюсь я за тебе, як навчусь, помолюсь. Ти забула за мене, я з тебе виглядаю. Я не знаю, яка ти, може тобі важко. Візьми мене додому, я тебе щиро блага. Я підлию всі квіти, що ростуть на вікні. Все зроблю, що захочеш, все зроблю, що ти сказуєш. Зігрію руками смерзну душу твою. Десь мені моя мама на сон казку розказує. А я пісеньку гарну заспіваю свою. Тут всі люди чужі, а стали нам рідні. Вони нас доглядають і спати кладуть. Тут збуваються маленькі сте мрії, що нам сили і снаги до життя додають. Знову нічка настала у дитячому будинку, а стезинка до мене укутала тьма. Ти приснись, моя мама, хоч на мить, на хвилинку, на очах в мене сльози, а тебе все нема. Молодець. А скільки тобі рочків, що мені скажи? Води. Чотири. Чотири рочки? Так. А вже великий. Так. А як від медика звати? Як тебе звати? Мішу. Мішка?